Сьогодні у випуску: проти всіх, чверть криворіжців не підтримають жодну політичну партію. Такі результати опитувань. Кожна людина отримувала індивідуальні бланки опитування, в яких вона ставила свої позначки. Ось вони всі – 378 аркушів. Зупинка чи магазин? Місцеві мешканці не можуть поділити зупиночний павільйон «Суха балка». Про які ремонтні роботи йдеться в цій об'яві та яка доля чекає на цю стару колоритну зупиночну будівлю? Втомилась страждати. Пенсіонерка повісилась у власній квартирі. Виїздом на місце події правоохоронцями було оглянуто тіло померлої. Це виявилась місцева мешканка 54-го року народження. Подробиці цих та інших новин просто зараз. Я вітаю усіх на першому міському новини. Все найцікавіше про події дня далі. У студії працює Наталя Болденська. Проти всіх, чверть криворіжців не підтримають жодну політичну партію. Про це говорять результати опитування, яке провів Центр політичної аналітики у місті. Його представники спілкувалися із криворіжцями протягом липня та серпня, а зараз оприлюднили результати своєї роботи. Усього участь в анкетуванні взяли майже 400 дорослих різного соціального статусу, віку та сімейного стану. Отже, яку політичну силу підтримують у Кривому Розі? Дивіться у наступному матеріалі. Опозиційний блок, «Батьківщина», «Солідарність», «Самопоміч» та «Радикали» – ось лідери перших передвиборчих опитувань у Кривому Розі. Анкетування на вулицях міста у липні та серпні провели представники Центру політичної аналітики. Кажуть, дослідження було повністю анонімним, окрім питань віку, сімейного стану, кількості дітей та роду професійної діяльності. Кожна людина отримувала індивідуальні бланки опитування, в яких вона ставила свої позначки. Ось вони всі – 378 аркушів. У якості винагороди за витрачений час люди отримували ось такі магніти. Наступного разу у палатках опитування Центру політичної аналітики можна отримати статистику, яка відома на даний час. Ми працюємо над політичною обізнаністю криворіжців. Усі пропоновані зі списку партії наразі представлені у міській раді. Майже 17% з опитуваних віддали свої голоси за опозиційний блок. Але це у два рази менше, ніж заявляла раніше сама політсила. Друга сходинка – це понад 14% у «Батьківщини». Цей показник збігається з рейтингом самої Юлії Тимошенко, яка вже почала передвиборчу президентську гонку, але нижчий за виборчий рейтинг Ольги Бабенко, яка очолює Криворізький осередок. Порівну набрали блок Петра Порошенка, «Радикали» та «Самопоміч». Більше 10% у кожної партії. Найбільш кепські справи в «Укропа». Передостанні у списку. Рейтинг цієї сили впав у порівнянні з останніми виборами. А от в силі людей навпаки незначно зріс. Вочевидь, завдяки роботі депутатів. Тим не менш, чверть опитуваних, а це переважна більшість, віддали свої голоси за нікого. Результати опитування в певному сенсі приголомшливі. Більшість людей, чверть населення, взагалі не бачить перспективи у існуючих партіях. Люди шукають нових облич, нових лідерів. Та чи дадуть майбутні президентські і наступні вибори органів місцевого самоврядування таких політиків, за яких люди будуть хотіти голосувати? Політологи кажуть, це очікувані результати, адже більшість українців розчарувалися у своєму виборі. Люди прагнуть бачити в політиці нові обличчя. Нові обличчя – це не вимога суспільства сьогодні, цього року чи останніх років. Подібна вимога мала місце впродовж останніх 10 і більше років. І ми бачимо, що партії намагались заповнити цю потребу, скажімо, присутністю відомих осіб у виборчих списках. На початку 2000-х і всередині першого десятиліття була типовою картина, коли до парламенту йшли у великій кількості співаки, поп-виконавці і так далі. Як правило, вони були неефективні народні депутати, їх ефективність була вкрай низькою, але пізніше ми бачимо, що після Революції Гідності в парламенті присутня велика кількість журналістів, експертів, представників громадських організацій. І загалом ми можемо говорити, що парламент цього скликання був оновлений приблизно на третину. При цьому експерти додають, хоча люди і прагнуть нових облич, та коли доходить до виборів, обирають все тих же старих політиків, бо думають, що молодняк не пройде. Юлія Ємельянова, Ганна Штонда, Володимир Гросов, Роберт Сіваков, Тамара Дмитренко. Перший міський.
На гривню на українських АЗС знову виросли ціни на пальне. Відтепер літр 95-го коштує понад 30 гривень, а дизельного пального – більш ніж 28. Як зазначають експерти, за останні півроку нафта подорожчала на третину. Якщо навесні барель нафти коштував $60, то зараз – 80. До того ж, роль зіграла і девальвація гривні. Загалом, за останній рік ціни на нафтопродукти в Україні підвищилися у середньому більш ніж на 5 гривень і досягли рекордних значень. Бензин, значительную часть стоимости которого, между прочим, составляют акцизы, выраженные в евро. Украина вообще фантастическая страна, она умудряется свою валюту для очень многих операций по налогообложению не использовать в принципе. И именно поэтому на сегодняшний момент пропорционально ценам у нас, наверное, самый дорогой бензин в мире. В принципе. Но, слушайте, если в стоимость бензина акцизы, выраженные не в гривне, а в евро, составляют где-то от 42 до 50%, граждане, то у нас вот на самом деле убери эту составляющую, и бензин может подешеветь вдвое. За європейськими стандартами Кабмін змінить понад десяток державних будівельних норм. З початку цього місяця вже введені деякі новації. Зокрема, уряд запровадив обмеження висоти та щільності забудови. Із жовтня за новими нормами передбачено розміщення у житлових будинках дитсадків. А з 1 грудня в Україні запрацюють будівельні вимоги щодо теплоізоляції фасадів. Зовнішні стіни будівель можна буде утеплювати за допомогою сучасних технологій та матеріалів. У Кабміні врахували позитивний досвід більшості європейських країн щодо теплоізоляції. Загалом завдяки цьому українці зможуть економити до 15% теплової енергії на ресурсах щорічно. Це також дозволить майже на 20% підвищити термін експлуатації будівель. У Кабміні наголосили, що більшість будівельних норм не змінювалися ще з минулого століття. Ми будуємо сьогодні, витрачаємо кошти сьогодні, а будуємо ще по старим нормам 97-го року. І нікому не було до цього справи взагалі. Витрачаєте мільярди, але будуєте так, як в 97-му році. Далі. Будинки, споруди, заклади дошкільної освіти, дитячі садочки мають бути сучасними, комфортними, якісними і безпечними. Стандарт не змінювався з 1998 року. Виб'ють для криворіжців теплолічильники. Таку рішучу заяву зробили у команді Костянтина Усова. Справа у тому, що теплоцентраль не хоче встановлювати загальнобудинкові прилади обліку тепла, які у півтора рази зменшують рахунки для людей. Тепловики виправдовуються, грошей немає, але опалювальний сезон близько, а люди не готові за власні кошти купувати гарантовані державою лічильники. Криворіжці зверталися в усі інстанції, але марно. Останньою надією стала приймальня нардепа Костянтина Усова. Фахівці кажуть, отримали десятки звернень, усі документи зібрали та надали на розгляд нардепові. Сам Костянтин Усов обурено звернувся до Криворізької теплоцентралі і заявив, що питання буде вирішено у будь-якому випадку, навіть якщо доведеться це робити без згоди керівництва держпідприємства. Майже кожного дня до приймальні народного депутата України Костянтина Усова звертаються громадяни, які висловлюють свою стурбованість з приводу ситуації відмови Криворізької теплоцентралі у встановленні в їхніх будинках вузлів комерційного обліку з теплової енергії. Костянтин Усов вже звернувся до керівництва підприємства з вимогою вжити заходи щодо забезпечення будинків абонентів Криворізької теплоцентралі вузлами комерційного обліку теплової енергії на виконання вимог закону України. Відзначу, Криворізька теплоцентраль забезпечує теплом більш ніж 3 тисячі містян. Це половина від загального населення Кривого Рогу. Тепло йде по трубах та потрапляє у будинки. Люди платять за те, скільки тепла виробила ТЕЦ, враховуючи численні тепловтрати. Лічильник дозволяє оплачувати тільки те тепло, яке дійшло до домівок. Таким чином рахунок стає у середньому у півтора рази меншим. Зупинка чи магазин? Така суперечка виникла навколо старого занедбаного зупиночного павільйону «Суха балка». Конфлікт між мешканцями району почав набирати обертів після того, як до старої споруди провели світло та підготували будівельні матеріали, аби перекрити дах.
Чи підтримають люди таку ініціативу підприємців, дізнавалась Ганна Штонда. Цей об'єкт встановлено тимчасово на період проведення ремонту зупиночного павільйону. Про які ремонтні роботи йдеться в цій об'яві та яка доля чекає на цю стару колоритну зупиночну будівлю? Суха Балка, Покровський район. Ще 10 років тому споруду зупинки, в якій, між іншим, колись був і громадський туалет, орендували та вирішили побудувати на її місці магазин. Нового продуктового за весь цей час так і не звели. Та й ремонту стара забудова до недавнього часу не бачила. Проте, як тільки почалися перші ремонтні роботи, навколо зупинки зчинився справжній гвалт. Как в туалете можно продавать питание, девочки? Так, а я за кресле, это говорю. Вы извините, на кресле. Это первое. Туалет второе. Был, там кафе. Не перебывайте, я балакаю. Да не надо, я тоже говорю вам. Вы так поставили вот туалет. Этот курятник. Для кого? Это временный. У нас что временно, то постоянно. Нет, вы прекрасно это знаете. Вот здесь. Там людям сидеть невозможно. Там уже мокро. Думки з приводу нового вигляду зупинки «Суха Балка» у мешканців району, м'яко кажучи, розділилися. І як би некрасиво, що остановку хочуть, я слышав, то ли під магазин, то ли під шаурму зробити, а людям от це на 3 чоловіка маленьку поставили. Всю життя була така велика, а тепер, ну, як би, як по місяцям все, якщо піде дощ, чи сніг, чи там вітер. Ну, по-моєму, це некрасиво і неправильно. Поки одні вважають, що жодного магазину на місці зупинки бути не повинно, інші ледь не благають про допомогу. Люди вже декілька років поспіль звертаються до різних інстанцій і навіть говорять, що зібрали підписи в підтримку ініціативного підприємця. Здесь надо и зупинка будет. Мы видели проект, мы все ознакомились. Вот наша линия, по нашей линии здесь зупинка. Я живу в этом доме в 13-м, Ракитина. И всю жизнь здесь, с детства прошло. Мы за то, чтобы и был магазин. Споруда зупинки «Суха Балка» зареєстрована на ФОП «Денисюк», так говорять власники об'єкту. Проте жоден з родини підприємців спілкуватися на камеру не погоджується. Говорять, наразі проводять ремонтні роботи самої зупинки, чим виконують умови договору оренди. Коли вдасться збудувати новий торговельно-зупиночний комплекс, не знають, адже жодних погоджувальних документів ще не отримували. Вот проект, вот парк, который предполагается, что сзади будет. Лавочки, все, прелесть. Пожалуйста, поставить. Ну, люди вот уже говорят, да, что поставить пару качелек. Детьми, что плохого, прогуляться. Я не понимаю. Погляди на реконструкцію зупинки між жителями Сухої Балки розділилися настільки, що за допомогою люди звернулися до Покровської районної ради. Люди просять розібратися в будуванні магазину. Буде ли там магазин, або його там не буде, або буде реконструюватися остановка, або не буде. В итоге виясняється, що там буде вроде як остановочний комплекс, торгове помещення, ну, з виносящимися тенами для людей, які будуть чекати транспорт. Но при этом сама ситуація, когда мы изучили документы, сама ситуация разделилась 50 на 50. Одни за остановку, другие за тот туалет, который там находится, а вторая часть просто поддерживает предпринимателя и все. Тож, що чекає на мешканців Сухої Балки? Новенький магазин з прибудованою зупинкою, реконструйований громадський туалет та сквер з лавками – все й одразу чи зовсім нічого. Ганна Штонда, Роберт Сіваков, Перший міський. Втомилася страждати 64-річна жінка, вкоротила собі віку, повісившись у власній квартирі. Все сталося ввечері 5 вересня у центральному міському районі. За попередньою інформацією, жінка страждала від онкологічного захворювання. Ймовірно, саме це і стало причиною самогубства. На місці події працювали дві слідчо-оперативні групи та судово-медичний експерт. Обставини інциденту встановлюють правоохоронці. Виїздом на місце події правоохоронцями було оглянуто тіло померлої. Це виявилась місцева мешканка 54-го року народження. Труп останньої направлено для проведення судово-медичної експертизи з метою встановлення причин смерті. Наразі вказаний факт зареєстровано у порядку, передбаченим чинним законодавством. Внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115. На теперішній час співробітниками поліції встановлюються всі обставини даної справи. Справа Островського. Чоловік, який вдарив журналіста, залишиться на свободі на час суду. Таке рішення ухвалив 6 серпня Саксаганський суд.
Там відбулося попереднє засідання у справі. Підсудний Островський вдарив журналіста в обличчя і перебував за це під домашнім арештом. Проте Феміда вирішила відпустити екс-заступника, начальника охорони швидкісного трамваю під особисте зобов'язання. Цього й вимагали адвокати обвинуваченого. Прокурор же наполягав на подовженні домашнього арешту, адже Островський вже намагався втекти з міста. Прийняти до розгляду цивільний позов проти Кривочірова, відмовити задоволення клопотання захисника Бутенка про повернення обвинуваченого акту прокурору, клопотання прокурора про зміну запобіжного заходу з домашнього арешту на особисте зобов'язання обвинуваченого Островського задовольнити, змінити обвинуваченого чинне кримінальне правопорушення, передбачити 125 частини 1 171 Островському Юрію Юрійовичу 18.06.74 народження запобіжного заходу з домашнього арешту на особисте зобов'язання строком на 2 місяці, тобто 6 листопада 2018 року. Нагадаю, 18 липня на території швидкісного трамваю виявили трупи собак. На місце приїхали журналісти різних ЗМІ. Одного з них Юрій Островський вдарив в обличчя, при цьому обізвав українців хохлами. Пізніше чоловік намагався втекти з міста, проте його зупинили небайдужі активісти. А у соцмережі на сторінці команди нардепа Костянтина Усова з'явилося відео, де Островський просить вибачення. Поліцейські потрапили в аварію. Патрульний «Пріус» зіштовхнувся із 3 автомобілями. За інформацією прес-служби поліції, «Пріус» рухався із боку 44-го кварталу із ввімкненими проблисковими маячками. ВАЗ-2107, який їхав у бік об'їзної дороги, з невідомих причин не поступився шляхом. Патрульне авто відкинуло на маршрутне таксі номер 323 та автомобіль «Шкода». Аварія трапилася на розі вулиць Тимирязєва та Мусорського. В результаті зіткнення постраждали водій патрульний та водій ВАЗу. Їх госпіталізували до 8-ї міськлікарні. За фактом аварії буде розпочато службове розслідування. І ще одна аварія у Покровському районі. Маршрутне таксі зіштовхнулося з легковим автомобілем. На дамбі Кресу не розминулися водії «Мерседесу» та маршрутного таксі номер 298. Автомобілі рухалися в одному напрямку – у бік мікрорайону «Зарічний». За попередньою інформацією, легковий автомобіль занесло на дорозі, і це призвело до зіткнення авто. Постраждали 3 пасажирів маршрутки, їх відправили до лікарні. Поки в ефірі перший міський святкує день народження. 10 вересня телеканал проведе 8-годинний телемарафон. Вмикайте о 12-й годині перший міський. Ми презентуємо новий сезон із вражаючими проектами. Цікаві гості, шокуюча правда, експертні дослідження, прискіпливі інспекції, унікальні експерименти та викривальний гумор. Всі секрети відкриємо вже у понеділок 10 вересня. 3 роки в ефірі. Перший міський святкує день народження. 10 вересня ми стартуємо з новим сезоном із 8-годинним телемарафоном. Вмикайте перший міський о півдні. Нові проекти та цікаві гості чекатимуть на вас. Це варто побачити. Тож не пропустіть насичений понеділок на першому міському. Нам буде приємно відсвяткувати свій день народження разом із вами. І на цьому поки що все. У студії працювала Наталя Болдинська. До зустрічі на головному телеканалі міста.